Доброго дня, шановні телеглядачі. В ефірі інформаційний випуск у студії ведуча Ольга Нісміянова. В автомобілі, який сьогодні близько 12-ї ночі на в'їзді до Хмельницького врізався у лісовоз, їхало семеро людей. Двоє з них загинули – це чоловік і жінка. П'ятеро, серед яких троє дітей, отримали травми, повідомила прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега. За кермом авто, нагадаю, був директор Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Роман Миколаєв. Цю інформацію нам підтвердив міський голова Олександр Семчишин. У ДТП Роман Миколаєв отримав травми, але після надання медичної допомоги госпіталізації не потребував, сказав заступник головного лікаря Хмельницької міської лікарні Михайло Соболь. Зараз Роман Миколаєв перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сьогодні, за словами Інни Глеги, йому мають оголосити про підозру у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. За попередніми даними, на узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. За версією поліції, легковик Нісан рухався у напрямку Хмельницького та правим боком на узбіччі зіштовхнувся з вантажівкою КАМАЗ, після чого легковик винесло на зустрічну смугу. За кермом легкового автомобіля Nissan був 38-річний мешканець міста Хмельницького. Як сьогодні вдалося з'ясувати, ця особа є посадовцем нашої Хмельницької мерії. Автомобіль, на якому він пересувався з пасажирами, також належить нашій міській мерії. Оскільки ця людина відмовилася від проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера безпосередньо на місці події, у наркологічному диспансері були відібрані зразки крові, які допоможуть встановити, чи був, чи не був цей чоловік у стані алкогольного сп'яніння. За словами Інни Глеги, чиновник відмовився давати будь-які покази у якості підозрюваного. Коли ж його допитували як свідка, сказав, що не пам'ятає, як сідав за кермо. Закриті черепно-мозкові травми, політравму та забої діагностували у 5 травмованих у нічній аварії у Хмельницькому. Більше про їхній стан розкаже моя колега Надія Драганчук. Двох дітей 8 та 9 років, які травмувалися в аварії на Вінницькому шосе в обласному центрі, госпіталізували до міської дитячої лікарні. Вони наразі перебувають у реанімації, діти у свідомості. Стан їхній важкий, але стабільний. Зараз вони проходять обстеження. У обох дітей закрита черепно-мозкова травма різного ступеня важкості. І всі необхідні спеціалісти зараз зосереджені біля цих пацієнтів. Ще одна дитина у вкрай важкому стані знаходиться у Хмельницькій обласній лікарні. 11-річна дівчинка в результаті ДТП отримала політравму. Її протягом 2 годин оперували 6 спеціалістів. Пошкодження голови, пошкодження рогівки ока, пошкодження обличчя, пошкодження легені, пошкодження нирки. Найважче було це пошкодження нирки. Але вроді би нирку спасли, не видаляли. Стан дівчинки важкий, стабільний. Вона знаходиться в відділенні реанімації під залишковою дією засобів для наркозу. Перспективи, враховуючи вік, досить хороші. Ми надіємося, що все буде добре з нею. Як повідомив Олексій Підмурняк, у відділенні нейрохірургії Хмельницької обласної лікарні знаходиться і мама 11-річної дитини. У неї закрита черепно-мозкова травма. Серед травмованих у ДТП і водій автівки Роман Миколаєв. Після аварії його у супроводі поліції доправили у Хмельницький міський травмцентр. Госпіталізації він не потребував.
Тілесні пошкодження були неважкі. Потерпілий був оглянутий всіма спеціалістами, була надана відповідна допомога. І у супроводі працівників міліції він покинув міський травмцентр. Надія Драганчук, Олександр Клопотюк. Новини Поділля. Центр. Роман Миколаєв сьогодні буде звільнений з посади директора міського департаменту освіти і науки. Щойно напише відповідну заяву. Про це на брифінгу повідомив хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Нагадаю, сьогодні близько 12-ї ночі Роман Миколаєв на службовому автомобілі врізався у лісовоз. Це сталося на в'їзді до обласного центру на Вінницькому шосе. У ДТП загинули двоє людей, серед них цивільна дружина Романа Миколаєва. Одна з загиблих – це теж працівниця бюджетної установи, дитячий садочок номер 53, Наталя Дехтарук. Власне, Миколаєв і Дехтарук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували зручини і планували в червні місяці одружитися. Використання службового авто відбулося з грубим порушенням всіх правил, положень, наказів внутрішніх. Миколаїв буде звільнений, він не буде відсторонений, він буде звільнений однозначно з посади директора департаменту. На початку червня закінчиться реконструкція привокзальної площі Хмельницького. Про це повідомив виконроб фірми-підрядника Микола Ковальчук. Зараз там знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Микола Ковальчук каже, роботи складні через велику площу території, а також через автівки, що припарковані поруч. Неможливо проводити ремонти от, при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Пішохідний перехід з пандусним проїздом. І з фонарями, з лавочками, тобто повністю відділення пішохідної зони від проїжджої частини. Два підземних сміттєвих контейнери сьогодні встановили у Хмельницькому. Один із них навпроти обласної філармонії, інший на вулиці Соборній. Нагадаю, підземні контейнери на 3 кубічних метри виготовлені у Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Вартість одного контейнера разом з установкою та проектними роботами становить 250 тисяч гривень. Вранці їх доправили у Хмельницький з Києва. Кран, ну, спеціально така машина, яка буде зачіпляти цей контейнер, ставити його і задньою загрузкою можна загрузити навіть звичайні машини, які в нас є. От. Або є спеціальні захвати, якими можна зразу загружати любі машини, можна так сказати. Тобто система досить проста і дуже зручна для користування. Піаніст Міхаїл Кандашвілі з Австрії зіграє для хмельничан Чайковського та Гайдна. Учень Віденської консерваторії виступить в обласній філармонії разом з академічним симфонічним оркестром. Концерт відбудеться сьогодні о 18:30. Виконає він концерт Чайковського номер 1, відомий, я думаю, що такий український піднесений настрій, який домінує в цій музиці, якраз до кінця весняних днів буде нашій публіці до смаку. І оркестр виконує також 103-ю відому симфонію Гайдна. Це з циклу 12 останніх симфоній, які мають назву Лондонська симфонія. Це таке поєднання ранньої класики з пізнім романтизмом. І найважливіше, що це поєднання найкращих мелодистів, що в цьому концерті дуже багато буде музики мелодійної, власне, де і Гайден, і Чайковський є визнаними у світі мелодистами. На тепер це все. Наступний випуск новин о 19-й годині.